Маленька Кнопка – одна з вихованок притулку для тварин у Дніпрі. Їй всього півтора місяця. Вона дивом вижила і зараз шукає нову сім'ю. Небайдужі люди зателефонували на гарячу лінію притулку та повідомили – на смітник підкинули цуценя без ока. Впоследствии вияснилося, що там в сусідньому під'їзді живуть люди, які не люблять животних, і, скоріше всього, як сказав врач, отверткою або гвоздем їй виковирили цей глаз. Таких, як Кнопка, які за різних обставин опинилися на вулиці, у притулку майже 200. Кожна тваринка зі своєю історією. Доглядають їх волонтери. Будують вольєри, лікують та годують. Забираємо собак збитих, ранених, ті, які в приюті залишаються, ті, які або самі не можуть знайти собі пропитання і вижити на вулиці. Тобто, к нам і здорові попадають, якщо щенків вовремя не віддадим, не пристроїмо, то вони виростають, ну, вони пристраюються. А от ці інваліди, вони зависають в приюті, ну, і, к сожалению, залишаються надовго, якщо не навсегда. Безпритульними тваринами у Дніпрі опікується і комунальне підприємство «Зооконтроль». Тут надають екстрену медичну допомогу тваринам – отруєним чи покаліченим. Тих цуциків та кошенят, в яких здоров'я дуже, відловлюють, стерилізують, вакцинують від сказу та намагаються знайти їм родини. Якщо ж новими господарями не везе, тваринці кріплять на вухо кольорову кліпсу та випускають на волю. Якщо ви бачите, що тварина без кліпси, ви можете звернутися до нас по номеру 098. 172-85-99, дать заявку, и животные, ребята приедут, отловщики, и заберут на стерилизацию, вакцинацию. В зооконтролі кажуть, протягом останніх 3 років кількість безпритульних собак у Дніпрі зменшилась вдвічі – з 5000 до 2500. Фахівці переконані, аби зовсім мінімізувати чисельність вухастих та хвостатих на вулицях, достатньо ділитися з ними добротою та проявляти турботу. У відповідь вони обов'язково віддячать тим же. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».